Над виставою «Дафніс і Хлоя» у Національному театрі імені Щепкіна працювали понад півроку. Балетмейстер-постановник вистави Віктор Байстрюченко. Для нього це друга балетна робота у театрі після «Панночки і хулігана». Цього разу за основу взяли історію давньогрецького автора Лонга. Це тема кохання. Тема кохання, вона завжди і кругом вона актуальна, і вона завжди буде актуальна. Тому і взявся я за цю тему, так як Лонг написав, на нього рівнялися такі письменники, як Шекспір. Він розказував, що це одна із найромантичніших п'єс, які були написані за все життя людства. Тому от і я. Взяв, прочитав, подумав, осмислив і рішив зв'язати з нашою трошки сучасністю. Дуже складно було музично, але дуже цікаво, тому що образ треба було передати, це перше кохання, це ці перші почуття згадати. Дарина Байстрюченко – виконавиця ролі Хлої, молодої дівчини, в яку закоханий головний герой – пастух Дафніс. Його зіграв артист балету Кирил Горбунов. Хлопець мріє зустріти кохання і одного разу бачить книгу, що лежить на столі. Захоплений історією, він поринає у сон, де й починаються його пригоди. Це мій перший вихід на велику сцену саме у балетному спектаклі. Ось, і складно передати образ разом із танцювальною технікою, про яку не можна забувати. Ми дуже задоволені, що такі молоді артисти до нас приходять, зацікавлені, значить, ми правильно рухаємось. Балет на сцені театру драми і музичної комедії – це свого роду експеримент і навіть ризик, кажуть артисти і керівництво театру. Але впевнені, що саме так і мають працювати, аби не стояти на місці, розвиватися і дивувати глядача. Твір загальновідомий «Дафніс і Хлоя», який взагалі-то вважається, що входить до п'ятірки найвидатніших давньогрецьких творів. Ну, так ризикнули. Ну, знаєте, в світовій практиці є ціла низка театрів, які, не називаючись оперним, балетним, але ставлять опери, балети, драми. Те, що відбувається зараз, це вагомий і дуже плідний крок до майбутнього. Опера, балет – це високі речі, котрі хочеться десь доблизити, приблизити до себе. Віктор дуже вдало підібрав матеріал і дуже вдало підібрав акторів. Тому я вважаю, що ми зробимо хорошу річ. Загалом над виставою працювали більше сотні людей. Дійство на сцені доповнювали музикою Моріса Равеля у виконанні хору і оркестру театру під керівництвом головного диригента Віталія Таміліна. Хочу сказати гарні слова на адресу нашої трупи балетної, тому що вони всі на сцені задіяні. Всі цей місяць-півтора працювали важко і підтримували головних героїв, які працюють. Тому побачити, наскільки ми вже спроможні брати такі твори, як «Дафніс і Хлоя», а може ще далі буде більш цікаві постановки. Прем'єра балетної вистави «Дафніс і Хлоя» відбудеться 26 лютого. Тоня Борзеленко, Володимир Сурков і Руслан Павлов, АТВ.